Висвітлення героїчної боротьби українського народу за незалежну Україну у творчості закарпатських письменників від 20-х років минулого століття до сьогодення. Такій темі присвятили напередодні 28-ї річниці незалежності України круглий стіл в Ужгороді. Захід організували 20 серпня у Народному музеї літератури Закарпаття у приміщенні Закарпатського художнього музею імені Бокшая. Заплановано було 23 вересня 89-го року створити обласну організацію, і під той момент підганяли всіх, в тому числі і письменників, бо ініціативну групу очолив тоді покійний Василь Басарат. Але не так сталося, як гадалося, у той день була зроблена невеличка революція, всупереч бажання обкому партії тут у цьому залі спочатку 18-го числа, а потім 22-го було зібрання продовжено, коли була створена Ужгородська міська організація Народного руху України, тоді за перебудову. Документальні, історико-географічні, біографічні у прозі та поезії книжки закарпатських авторів про боротьбу за незалежність та державотворення України представили на виставці «У незалежності в країни, її творчість і життя». Письменники завжди були у передових лавах борців за проголошення незалежності української держави та її розбудову. Такими ж невтомними і послідовними залишаються вони і тепер. Це для нас величезна відповідальність. Для Закарпаття цьогоріч День незалежності України – особливе свято. Цього року ми відзначили 80 років Карпатської України. Цього року ми відзначили 145 років від дня народження президента Карпатської України, героя України Августина Волошина. Цього року ми відзначимо 75 років визволення Закарпаття від іноземних загарбників, 75 років проведення з'їзду народних комітетів Закарпатської України, на яких було прийнято маніфест про воз'єднання Закарпаття з матір'ю Україною. У цих подіях брали участь письменники Закарпаття, які жили і творили, починаючи з 20-30-х років минулого століття і до сучасної генерації літераторів краю. Періодом українського державотворення присвятили окремі стенди книжкової виставки. Показати те, що наша область була не просто штучно приєднана, як багато хто зараз говорить, для того, щоб відкинути ці всі сумніви, треба показати, що ця історія є дійсно і вона підтверджена тими людьми, які пережили ті складні часи між воєнного періоду і часи Другої світової війни і ті переслідування, які були потім і після Другої світової війни. З другої половини вересня управління освіти Ужгородської міськради сприятиме показу виставки всім школярам Ужгорода, запевнив Олександр Білак. У планах також демонстрація мобільної книжкової виставки в інших навчальних закладах краю.